майстерно підібрав ключ та проник до квартири. У Дніпрі до поліції надійшло повідомлення про грабіж. Жертва розповіла, що житла зникли дорогоцінності – шуба та 64 тисячі гривень. Правоохоронці швидко прибули на місце та по гарячим слідам затримали зловмисника. В ході подальших оперативно-розшукових заходів був встановлений 38-річний мешканець міста Дніпра, який раніше неодноразово судимий за аналогічні кримінальні правопорушення. Працівники карного розшуку спільно зі слідчими Дніпровського районного управління поліції з залученням поліцейського полку поліції особливого призначення провели санкціонований обшук за місцем мешкання чоловіка та вилучили десятки ключів, відмичок, викрадені годинники та пістолет калібру 9 міліметру. В слідчому відділі порушено кримінальне провадження за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України, а саме незаконне зберігання вогнепальної зброї, а також частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України – це крадіжка. Зазначено, що за вчинені кримінальні правопорушення грабіжнику загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років.